Почнемо з того, пан Юрій зараз уже під'єднався. Вже є, вже він випустив кота. Кіт на волі, Добі вільний, розумієш? То мене зразу... Від новини і зразу ж в мене ж таке і питання буде, тому що сьогодні СБУ у справі Бігус.Інфо, то вони відреагували, відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного прослуховування та відеозйомки. А у вашому випадку, що роблять правоохоронці, як, якщо є слідство, то як воно кваліфікується? В моєму випадку я маю справу з Національною поліцією. В день, коли все відбувалося, це у неділю, вони, в понеділок вони до мене приїхали наступний день, вони вилучили докази, оці папірчики, вони взяли в мене покази, пообіцяли, що вже ввечері справа буде відкрита, я ввечері спитав, то де вона, вони кажуть, ну, на наступний день, і сьогодні я вже пройшло три дні, я перепитую у керівника Дарницького управління поліції, то що там, він каже, ой, та я розкажу вашому адвокату, але у нас є можливість проводити перевірку 30 днів згідно закону. От потім він перестав брати трубку на адвоката, тому зараз все починає бути схожим на звичайний модус операндів нашої влади, яка витісняє проблему кудись там на периферії, на околицю. І це абсолютно симетрично з тим, як реагує сам президент на те, що відбувається. Він реагує ніяк. Тобто погані слова про демократію в Україні він в рот не бере і, скажімо так, всіляко дистанціюється від проблеми, яка вже існує незалежно від нього. Так, а правоохоронці як кваліфікують дії? Це хуліганські дії чи що це було? Вони ведуть просто перевірку. Вони просто ведуть перевірку. Кримінальне провадження досі не відкрито. Ясно. У мене питання є питання, там просто... там писали про вас, ну, там є різні, та? Тобто всі одразу почали говорити про тиск на журналістів. Ми вчора, здається, намагалися максимально нейтрально до цього поставитися з об'єктивної точки зору. Ну, тобто вживання наркотиків, чи є воно протизаконне, ну, якщо це... І там ми бігу за сьогодні не будемо в другу частину показувати, ні, Назар? Ти просто верстав цю. Ну, ми не будемо, вона більш довга, але якщо більш довга, там я, сказати, я перекажу. Ви самі знайдете все в інтернеті, я перекажу, ну, він каже, що це глибоко інтимна справа. Ну, тобто стежити за людьми, які сидять в своєму готельному номері, в принципі, це проти закону. Для цього має бути НСРД та санкціоноване і узгоджене, якщо є підозри. І це тривало вже досить довго, тому що їх і прослуховували в певний спосіб, потім знімали. І в мене стосовно цього немає питань, якщо це без НСРД, без неузаконений НСРД, то це не є доказом нічого. Ви нічого з цим не зробите. Це справа людей, що вони там роблять в своєму приватному, глибоко приватному житті. На вечірках, я не знаю, вони це не виставляли на показ самотужки. Це злили через YouTube-канал, який має 1046 підписників. 1046 підписників – це нічого. Бачите, у нас 202 172 – це за, вибачте, за 7 років. І це абсолютна органіка. І тому ми намагалися розкласти, що це є, хто за цим стоїть. Ясно, що можна припускати, що там Офіс Президента. Можна і не припускати. Я ж не можу сказати, хто. Це вже можемо висувати версії. Стосовно вас, я хотів би одразу уточнити, бо інформація почала гуляти. Ясна річ, що ви втекли за кордон на початку війни. Так, я ж тому запитую. Дивіться, я лише запитую. Ви мене мусите розуміти, там як кажуть, що ще ви ухилянт, оце все. Що ви ухилянт. І що ви, значить, працювали на якогось російського бізнесмена вірменського походження. Що це за історія? От поясніть мені, бо я реально це не можу взяти з відкритих джерел. Тому що все, що ви робили... Ні, все можна взяти з відкритих джерел. Все, що ви робили, ви брали це з відкритих джерел. Тобто це ж тендери, вони не закриті. Тобто яйця по 17 гривень, вони вам не принесли... Хтось там, хто вирішив злити Резнікова, приніс, каже, глянь, яйця по 17 гривень. Ні,
Це закупки, які, в принципі, є відкритими. Треба мати супернагляд для того, щоб подібні речі робити. Але це епізодична штука, тому що у нас там сьогодні ще брати Гринкевичі теж будуть присутні. Поясніть нам за оце от, за цю свою непросту біографію, яка гуляє і якою вам дошкуляють. Да, да. Значить, моя непроста біографія, ну, по порядку давайте. Значить, я за кордоном, да, був на початку вторгнення. Значить, я справді виїхав з Києва на початку вторгнення. Я вивіз свою дружину, яка тільки після онкології була, і свого сина малолітнього з Києва. Ми кілька тижнів знаходились у Львові, але коли почали вибухати ракети, ну теж там було абсолютно зрозуміло, що жена з дитиною там сходять з розуму, і я їх, ну як то, відвіз на пішохідний перехід в Шегінях, і вони от з чемоданом з одним от і почалапали собі в Німеччину пішки. Ну, без жодного того. Я забрав до себе теж онкохвору маму, ну таке от мені трапилося в житті, що дві онкології вдома майже одночасно. Мама була при мені весь цей час і залишається зі мною. Ми побули там місяць чи два у Львові, і вже на початку літа 22-го року я повернувся в Київ. Ну, далі Львова я точно не їздив, і у Львові я займався тим, що ну, ми продовжували випускати вже оголошений... наші гроші. Дивіться, ви вже не могли виїхати, так само там був... Так безумовно, я знаю, що не міг і не збирався нікуди виїжджати. Справа в тому, що просто був вже оголошений воєнний стан, і кордон так, для... закрився, виїжджали, так. Тобто лише ті, хто... мав на так. Це законні підстави, там... У мене не було підстав, і я не виїжджав нікуди, і я... Тобто ви не тікали за кордон, ви довезли родину до кордону у Львівській області, я це зрозумів. Так, да, так. Що це за олігарх вірменського походження? Це Араї Камірханян. Ще, от, я знаєте, коли це вийшла ця історія, ж по мені оце в карточному цьому офісі, і там було написано, що армянський, російський, там треба, я відразу відчув, звідки ноги ростуть від того всього. Під час великого будівництва, ну, на, я ж просто був єдиним журналістом, фактично, який займався описом, ну, от, хроніками цього великого будівництва, високомаржинального. Я описував картель, писав про гроші, які вони заробляють на цьому під дахом у Крафтодору. От, і куратор великого будівництва, нічтоже сумявшися, вирішили дискредитувати мене тим, розпускаючи заказухи про те, що я працюю на Араї Камірханяна. Араї Камірханян – це такий доволі скандальний бізнесмен був в Україні. Він працював на ринку доріг. У нього особливості. Одна хороша, погана. Перша, він будував погані дороги. Друга, він не грав в загальні правила про відкати, і він дуже часто скаржував в антимонопольному комітеті тендери, де картель влаштовував ну, велетенський розпил. І він був публічний, він навіть рвався до мене якось у знайомі, але ну, жодних контактів у мене з ним так і не було. Ну, то, але, скажімо так, свою роль санітару Ліса він певний час виконував, і ми іноді описували от, оскарження в антимонопольному комітеті, які його юристи реально робили дуже добре. І це дало підстави от, кураторам великого будівництва розпустити плітку, що ми працюємо на Араї Камірханяна, хоча ми всього лише були дзеркалом того, що відбувається в цій історії. Амірханян, так розумію, настільки замахав великих наших будівельників от своїм оцим оскарженням, ну, створював такі незручності, що його зрештою класифікували тендерний троль, а потім, очевидь, не змогли його по-нормальному, по-чоловічески посадити в тюрьму, і добились того, що Володимир Зеленський наклав на нього санкції, як на контрабандиста. Ну, він, це була він така... Він вам давав певні маркери, на що звернути увагу, оскільки його юристи просили, тобто його юристи працювали. Ну, його юристи, які працювали, тому що Араїка Амірханян хотів просто заробляти гроші, тобто брати участь в розпилі бабла. Я зрозумів. Ну, можливо, він вибував своє місце під сонцем, але от їхні ну, скарги були от реально звідки, красиві. І що вам дає підстави тепер говорити, звідки вітер дме? А тому що, от я ж кажу, те, що там, оту діч, що я працюю на Араїка Амірханяна, генерували хто це може куратори велике будівництво.
Це ну хто у нас був куратором великого будівництва? От хто? У нас велике будівництво, це так згадаємо. Кирило Тимошенко, Юрій Голик і ну там уже низова якась там субкультура. От і в принципі, отут же ж теж почали відразу, коли генерувати оці вже версії, хто зараз укрутив, знову ж згадали там Кирило Тимошенка на якійсь телеграм-помийці, знову його приплили, що це він на мене зараз таки організував. Цей телеграм-канал пов'язують з Кирилом Тимошенком так само, але хіба це не жорстке таке паліво, я не знаю. Можливо, чесно, я кажу... Пов'язують, Назар, ну, давай ми не будемо слідчими, прокурорами одночасно і судовими там засідателями. І судовими виконавцями. Назар, Рома, я справді не маю жодної зеленої уяви. Ми збираємо тільки по крихтах, те, що називається, можемо зібрати, я не збираюся нікому виносити вироб. Я особисто знайомий з Юрієм Голиком, я про нього нічого злого сказати не можу. Як менеджер, він людина талановита, він є партнером, був з молодшим Дубілетом. Дубілет з іншими людьми створили, ну, Монобанк. Багато інших корисних речей зробили. Так що тут, знаєте, тут справа слідства. Я Голика зараз спостерігаю в публічному полі зовсім. Тому і кажу, що просто я кажу, на мене пахнуло цією стариною. Я просто перше, що відразу тоді подумав, що типу, організатори нової атаки на мене нічого нового не знайшли і скористались просто старими якимись заліпухами. Я не знаю, хто за цим стоїть, тому я уточнив. Ваші версії, ви їх назвали. Юрій Голик. Я не знаю, чесно. Юрій Голик у нас приходив на 16+, між іншим, можете теж подивитися програму, і він там, він же ж в статусі радника працював в межах великого будівництва. Рома, він же ж ще раз, я наголошую, я акцентую. Я не підозрюю Юрія Голика жодним чином. Я теж не працюю на Юрія Голика, я просто теж навожу голі факти, що я називається. Не пропрацюю, я кажу, я не підозрюю його в цьому контексті, я згадав його просто прізвище. Оскільки на мене накинули знову американяна, я згадав генезис цієї тілеги. В жодному разі я не підозрюю зараз цих людей про чесності. Я не можу взагалі нікого підозрювати. От Назар каже, що там Ткаченко, Кирило пов'язаний з цим телеграм-каналом. Я взагалі не знаю, хто пов'язаний. Кирило Тимошенко, а я що сказав? Якесь інше ім'я ти сказав. Яке? Неважливо. Ні. Ткаченко, я сказав? Ні. Це Ткаченко, знаєш, це Влад уже підказує. А, Ткаченко. Добре, Кирило Тимошенко. Так, Ткаченко. Я міг обмовитися, в мене свій зуб на якраз на Олександра Ткаченка, але це інша історія. Тут у нас люди вже рахують гроші, хто скільки вкрав, значить, Дубілет таки для свого карману. Багато що зробив Петров Тимофій і так далі. Але, знаєте, я про велике будівництво, це окрема, можливо, тема. Але в нас сьогодні буде інше, все ж таки, про тиск на журналістів, бо велике будівництво до того, значить, дороги у нас не будувалися насправді в нормальному темпі і в таких обсягах. Тут будувалися, але завжди є складова, коли хтось щось, є велика спокуса потягнути, тим більше на будівництві доріг. Так, це ми відсунули в бік. Так, по вашій справі. Назар, в тебе є щось додати по питаннях? Ні, я все почув. Поліція трохи не відкрила провадження, не трохи, а не відкрила провадження і влаштовує якусь перевірку. Тобто не сильно там вони так спішать. Це адміністративна справа, яка може бути відкладена. Ну, це адміністративка, це не кримінал, правильно? Перешкоджання діяльності журналіста – це кримінал кримінальна справа, з реальним строком. А, тобто це важливе уточнення, бачите? А ці особи встановлені, хто приходив? Ну, звісно ж, ні. Що ж, звісно, ні. Ну, що ж веселого? Ну, камери спостереження чи встановлені? Якби, ну, які? Я живу, знаєте, Харківський масив, це не новітні якісь райони. Це такий київський печерний спальник старовинний. Тут немає камер спостереження, це... Ну, це вони самі знімали, тобто у вас камер... Це вони самі зняли прямо під цього, да, і вони вивели самі цей ролик прямо під час цього гармидеру. От вони прийшли, от вивели цей ролик, і після цього продовжували лупашити в двері, що там 20 хвилин танцювали. Тому... А ви вдома з мамою, так? Ну, в мене не було вдома, я якраз зустрічався з друзями. Да, була одна мама, дзвонить мені, каже, тут лупашать двері, кричать, Нікола, виходь, іди в тюрму. Сажає там чи в армію, виходь сюди, ми тобі щось дамо. Ну, вона закрила двері ще на замки,
пересиділа просто, поки ці дебіли згинуть. Ну. Так, тепер давайте причину наслідкові ланцюжки все ж таки трошки проведемо в цій історії. Дивіться, справа кримінальна, окей, я почув. Ви ухилянт? Ну, бо я, якщо я в штатському сижу, не в пікселі, то да, я ухилянт. Ні, ну... Такі самі, як і ви, от, ну, от. А що? Ні, я не ухилянт. Ні, які питання, такі відповідь. Ну, ні, ну, вони вас звинувачують, що ви ухилянт. Це зараз дуже модно. Знаєте, от ну, тим да, більше стосовно... Будь-яка людина, яка зараз по вулиці йде не в пікселі, все, ухилянт, привіт. Ну, ви стоїте на обліку в ТЦК СП? Ні, досі не стою. Ну, то точніше, у мене не оновлені дані. Я ж кажу, я одна, єдиний пацан в сім'ї лишився призовного віку з онкохворою мамою на руках. У мене ні. Брат в Авдіївці, а племінший на Куп'янське. Я це тому, вчора да, читав, читав Суспільного, тому, да. Але в, як мама на руках, то ви не можете бути ухилянтом, вам треба оновити дані і у вас... Ні, але формально, да, мене ж можна звинувачити, мене і звинувачують. Ну, формально можна. Я розумію, бачите, що ви... я маю йти в ТЦК все рівно це оновити. Ну, я це зроблю, безумовно, без жодних хатів. Бо знаєте, просто корупція така увлекательна штука, що ти коли займаєшся корупцією, як я, да, там от постійно, тебе ну тобі не до того, тим більше ти зрозумів, що такий зробив вибір, да, ти маєш бути тут. Та я вам скажу я забув, інше. Я забув на бюрократичні подробиці, чесно. Це... Скажу інше, що і там корупція присутня, коли треба дістати правдивий спосіб документи стосовно того, що в тебе на руках людина, за якою потрібен постійний догляд, вимагають хабарі дуже, дуже багатьох випадках. Ну тобто це теж ну, є правдою. Чесно, я ще з цим не стикнувся, оскільки мені тепер це треба проходити. Цю так, я просто розставляю акценти, щоб було зрозуміло, що за всіма законами, які є, Юрія Ніколова, якщо він стане на облік нарешті, і цю процедуру проведе, тобто якщо це все так, то його ніхто не зможе забрати у військо з однієї простої причини, бо він доглядає за старшою людиною, своєю матір'ю, яка є, він сам озвучив, хвора. За певним напрямком. Давайте так, тепер історія про яйця, кажуть тут наші глядачі, що тоді ці закупівлі були приховані, не відкритих даних. Це правда да, чи ні? Да. Да? Це правда, да. Де ви їх взяли? Ми джерело, називаємо так, пов'язане з ЗСУ, надало мені оцей контракт, копію контракта, який... не оприлюднили Прозоро з однієї простої причини, що після початку вторгнення в уряді сказали все, оборонні закупівлі ми ховаємо. І оборонними закупівлями назвали все, що купує армія. Хоча ніякої секрету там в ціні картоплі не було. Але, знаєте, загальним чохом вирішили все приховати, то й приховав. І от мені от надали копію цього контракту. Ми всі разом з вами прифігіли від картоплі по 22 гривні і від яєць по 17. А від цього прифігіли? Ми вийшли в частності історії з публікацією, там буквально за тиждень до фактичної оплати, от коли вже накладні в військових частинах на яйця по 17 підписали, от залишався тиждень до оплати, от 1 лютого мали вже почати платити. Ми вийшли з цією публікацією, розгорівся скандал, і яйця по 17 зрештою були оплачені по меншій ціні. О. В результаті скандалу ці ціни знизили, а більше того, ще й так злякались, що вняли нашої пораді, скажімо так, відкрити ці закупівлі і повернути їх в Прозоро. І от Міноборони тепер торгуються в Прозоро, і яйця у них уже по 6,60. Ну, не 5 гривень, як в магазині, але принаймні. Да? Ну, я ж вам кажу, що я збираю тепер по крихтах, і причинно-наслідкові тепер от речі, які хотілося б почути вашу думку. І ми вас відпустимо вже до кота. Яйця, ця історія була давно, ну порівняно давно. Рік тому. Ну, не, та, рік тому. Я навіть не пригадаю, що рік тому час просто біжить і тече, що називається. Дивіться, чому тільки зараз до вас почали стукати в двері невідомі особи і вас звинувачувати в якихось речах, ну таких модних, як ухилянт, ми тут уже з'ясували. Чому зараз до вас Дивіться, ще одну версію запропонував ще один поминний телеграм-канал Джокер, який теж славиться своєю любов'ю до політехнології президента. Він на наступний день викотив
ролик з моїм відео. Я був в «Українській правді» напередодні Нового року. Ми говорили про конфлікт між Зеленським, ЗСУ Залужним. Говорили про дії Володимира Зеленського стосовно того, що він не хоче брати на себе відповідальність за збільшення призиву, за мобілізацію, що він уникає негативних конотацій в цій історії. І тому він, скажімо так, видає меседжі, згідно яких це мобілізація як гаряча картопля має впасти на Залужного. І от в ході цього обговорення я сказав, що президент Зеленський ухилився від виконання своїх обов'язків Верховного Головнокомандуючого. Це прозвучало в ефірі, от, і можливо тому саме мене зараз звинувачують, тому що це я ухилянт. Ну таку, знаєте, симетрію Лупашеву. Ну, тобто це от, телеграм-канал Джокер так і сказав, що це мені ответка за те, що я називав президент ухилянтом. Ага, ну його не тільки ви називаєте ухилянтом, в принципі, тут, ну, дивіться, зараз всі скандали, які відбуваються, вони відбуваються стосовно журналістів-розслідувачів, бо Бігус.Інфо – це теж розслідувачі. Ну, і тут там за такі публічні вислови вас карати, ну, от Бутусову ж нічого не відбувається з Бутусовим, який казав, що треба в морду дати президенту. Я теж можу відверто сказати, що президент Зеленський дуже часто порушує Конституцію. От просто це вже хронічні порушення, які виправдовувати нічим не можна. Він і сам сказав, що я намагаюся дотримуватися законів, якщо виходить. Правда, Назар? Пряма мова практично, пряма. І це, ну, майже пряма мова. І це ненормально від людей вимагати, що закон один для всіх, і якщо ти не виконуєш Конституцію, ти гарант Конституції. Я досі не можу зрозуміти, мені досі ніхто не пояснив, хто такий Єрмак. Який його статус в офісі президента? Він член Ради національної безпеки і оборони. Я просто прошу пояснити мені, та? Можете публічно, можна запит написати письмовий. Яка посада в Єрмака, чому в нього такі повноваження? Чому він веде міжнародні переговори, а не веде міністр закордонних справ? Чому Єрмак – керівник офісу, тобто канцелярії, керівник канцелярії фактично, та? Офіс. Ну, офіс – це офіс. Це як мене офіс-менеджер веде перемовини з Держсекретарем Сполучених Штатів. Ну, як це пояснити, я не знаю досі. І це питання, бере собою якихось позаштатних радників. Це взагалі і кількістю позаштатних радників, один з яких тепер, ми знаємо, поливає брудом Україну. Я маю на увазі втік, який за кордон, Олексій Арестович, і каже, Україна програє, все, от він такі от наративи зараз просуває. Та, це є, це є. І тепер я згадаю тут Ярослава Юрчишина, новообраного після Шуфрича голову комітету та парламентського по, як він правильно називається, Назар? Свободи слова. Ну, по свободі слова. Так воно звучить. Ну, зі свободи комітет слова. Зі свободи слова – це дикунство з одного боку, ну окей, нехай буде. Він, комітет існує. І Юрчишин сказав, що будемо жорстко розбиратися, тому що це є тиск на журналістів. Як ви думаєте, парламентський тиск спроможний сприяти розв'язанню в прийнятний спосіб цієї ситуації з тиском на журналістів? З вами історія, вона малоприємна. Я б не хотів опинитися на вашому місці. З Бігус.Інфо, як би там не було, хто б там що не нюхав. Але, тобто, от парламентський тиск, бо всі кажуть, що якщо це з Офісу Президента, то це постріл, як ви сказали на радіо НВ, постріл Зеленському собі в обидві ноги. Я да, абсолютно погоджуюся. Очередю. Олексій Мустафін сьогодні написав на Фейсбуці, каже, я коли його запросили консультувати партію регіонів, він каже, в 12-му році я запитав, чому ви так ненавидите журналістів? Тобто у нас влада завжди хибила, вона завжди ненавиділа журналістів, не вміла нормально комунікувати, це факт. Так що от про парламентський комітет в мене питання. Ну, тут я сьогодні говорив з Ярославом теж, тобто він готовий включатись, підтримувати і так далі, за це я йому дуже вдячний, але я чудово розумію, що нинішній парламент, особливо зараз, це скликання, більш нікчемного зброду в історії парламентаризму ще не було. Як називається у нас, хто ще не посилав нахер нікому не потрібних депутатів. Да? Тобто вони генерують якийсь паперовий спам часто, але коли немає підтримки Офісу Президента під якоюсь ініціативою, це просто, ну, пусто-порожня якась дія.
На жаль, у нас парламент дозволив собі стати, ну, придатком під п'яту точку Офісу Президента. Ну, от, на жаль. Тому я Ярославу вдячний за підтримку і готовність діяти. Можливо, це з точки зору бюрократії щось додасть його там звернення, але, кажучи, якщо парламентарів дозволяють собі посилати якісь клерки Офісу Президента, то чому поліція чи СБУ мають взагалі на них реагувати? Ну, окрім бюрократичних відписок, на від'їбись, типу, на, я тобі щось відповім. Ну, тому, скажімо так, це добре, але поки Офіс Президента не вирішить насправді включитись в реакцію, не буде діла. Дякую вам за відповіді на мої питання. Бачите, у нас вони ж не були, вам теплу ванну я не влаштовував. Я просто з'ясовував для себе. Вам витримки в журналістській діяльності, в принаймні розслідувальній журналістиці, тому що я нею не займаюся де-факто, і Назар теж. У нас трошки інша функція, але солідарність з журналістами, якщо вони журналісти, я готовий проявляти. Якщо вони вдають себе журналістів, то я тут не підписуюся. Так, тому вам витримки, мамі все ж таки здоров'я максимально, вашим онукам і синам теж здоров'я на фронті. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Здоров'я, гарного вечора. Подякуємо Юрію Ніколову. Все добре.